Доброго вечора нашим гостям. Давайте розпочнемо, Олександр, з вас. Коротко про діяльність фонду. Чим займаєтесь, нагадайте нам ще раз. Наша організація була заснована у 2011 році. У 2012 році ми почали свою проєктну діяльність. І перший наш проєкт було направлено на соціальний супровід ВІЛ позитивних дорослих. Після цього, це був маленький проєкт такий, 450 клієнтів у нас було. Після цього організація почала розвиватися, пішли додаткові проєкти. Ми побачили, що ВІЛ – це, як кажуть, вершина айсбергу. І у цих категорій населення є більше соціальних проблем. Тобто ВІЛ, якщо ВІЛ позитивна людина отримала допомогу своєчасно, пішла лікуватися до СНІД-центру, ми направили її, дали необхідні знання, і він розуміє, що лікуватися і своєчасно приймати пігулки, і все, живий своїм життям, як і жив до цього моменту, то та велика кількість додаткових проблем соціальних в плані фінансових, ще якихось з документами, тому що дуже часто ВІЛ-позитивні хворі – це люди за соціальних груп населення, тобто люди, які вживають алкоголь, наркотики і так далі. І тобто ми, пацієнти, організувались, Лева частка наших співробітників – це люди, які самі прошли через деякі проблеми. І ми організувались, почали проєктну діяльність, потім пішов проєкт, направлений на туберкульоз, потім ми почали займатися людьми, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Після цього появився проєкт ЮНІСЕФ, направлений на жінок, які вживають наркотики та мають маленьких діток, і так далі, так далі. Тобто з 2012 року ми розвинулися у доволі таки вагому і велику організацію, яка має сформовані якісь зв'язки як з закладами охорони здоров'я, так і вихід на абсолютно всі уразливі групи, якими, на жаль, наша держава займається не в повній мірі, якщо можна так виразитися. Фінансування, наскільки я знаю, у вас грантове, так? Так. Фінансування грантове, це глобальний фонд з боротьби туберкульозу, малярії, ВІЛ, СНІДу. USAID був проєкт, також ЮНІСЕФ, Health Right International через фонд Елтона Джона. Багато ініціатив, тобто працюємо у цьому напрямку, розвиваємось постійно, виходимо на якісь альтернативні джерела фінансування. Просимо державу також нам чимось допомогти в цьому напрямку, але, на жаль, не дуже в цьому напрямку у нас. Держава не допомагає так? Якщо можна так сказати, допомога держави – це пільгова, оренда приміщень на пільгових умовах. Наскільки я знаю, що ви відчули не тільки допомогу держави, а спротив, так? І сьогодні діяльність фонду під загрозою. Чому саме? Олена, мабуть, знає. Так, я розповім. Справа в тому, що з 23 по 27 серпня була проведена перевірка Держпраці, так зване інспекційне відвідування. Це такі планові перевірки? Ні, це не планова перевірка, це якась випадкова ситуація доволі, причини якої нам невідомі й досі. Тобто, що спричинило це відвідування, ми не знаємо. Але воно відбулося. За результатами його організації був покладений штраф 8 мільйонів 153 тисячі. Постанова була видана 27 вересня цього року. І місяць наданий на добровільну сплату штрафу. Але ми, звичайно, вважаємо, що перевірка, всі документи, які видані за результатами неї, вони є незаконними. І ми оскаржуємо результати перевірки, саму перевірку у суді.
Які претензії з боку Держпраці до діяльності фонду? Держпраця має право перевіряти трудові відносини та порушення прав працівників, які відбуваються на підприємствах всіх форм власності та навіть у звичайних громадян, які використовують найману працю. Так само і тут прийшли перевіряти трудові відносини, але те, що вміняють зараз за порушення, було виявлено під час аналізу цивільно-правових угод, які укладала організація із своїми підрядниками, громадянами України. Тобто усі фахівці не оформлені офіційно, а працюють за угодами? А вони не можуть бути оформлені офіційно, тому що вони офіційно оформлені у інших містах. Це більшість людей, які є медичними працівниками, вони працевлаштовані у лікарнях. І у вільний від своєї роботи час надають послуги організації. Вони не можуть бути працевлаштовані, тому що ні одна із сторон не виявляла бажання щодо співпраці в таких умовах. Але обидві сторони влаштовує саме такий варіант, що надають послуги організації у вільний від роботи час, не займаючи в організації ніякого робочого місця, не підпорядковуючись правилам внутрішнього трудового розпорядку. Коли є у людини час, вона знає там обсяг послуг, який вона має надати, вона зв'язується зі своїми підопічними, відвозить їй ліки, контролює вживання цих ліків. Тому це неможливо ув'язати з трудовими відносинами. Але інспектор Держпраці вважає по-іншому. І він у перевищення своїх повноважень визнав такі цивільно-правові угоди трудовими угодами. Хоча законодавством йому таке право не надавалося. Законодавством лише суд може трактувати положення будь-яких договорів за зверненням сторін договору. Тобто інспектор мав звернутися до суду? Інспектор навіть не має права звернутися до суду, тому що він не є стороною договору. Він мав право прийти до організації та зробити аналіз, як виконують трудові відносини. Але в нашому випадку щодо працівників, які працевлаштовані, а такі є в організації, взагалі не було жодним предметом перевірки та ніякого дослідження. І навіть не було ніяких розмов з цими людьми, які за цивільно-правовими угодами. В них не брались пояснень. Просто було взято 73 цивільно-правових договори інспектором і визнано їх трудовими. Без пояснень. Просто таке рішення. Ви звернулися до суду. Так. І що сьогодні? 16 жовтня ми подали адміністративний позов до Дніпропетровського окружного адміністративного суду, в якому просимо визнати постанову Держпраці нечинною та скасувати її. Поряд з тим ми просили у суду так зване забезпечення позову. Тобто ми вважаємо, що коли настане цей термін, спливе термін на добровільне виконання постанови, це у нас 27 жовтня. Тобто це вже дуже скоро. В суботу, так. Да. То наша організація буде мати дуже негативні наслідки для себе, які будуть полягати зразу ж, ця постанова, вона є виконавчим документом. І коли спливає цей термін, Держпраця передає її на виконання, і тоді державний виконавець має право арештовувати рахунки організації, майно організації, розшукувати там гроші на сплату цього штрафу. І також організація ж зв'язана умовами грантових угод, за якими надаються кошти. А в цих грантових угодах передбачено, що коли організація попадає до реєстру боржників, ця грантова діяльність припиняється за цією конкретною угодою. Тобто ваше фінансування, можливо, буде припинене, якщо воно буде припинений проєкт, який поновити потім буде взагалі дуже складно. Всі ці доводи ми виклали у суді з клопотанням про забезпечення, щоб суд має право зупинити дію постанови, заборонити Держпраці передавати цю постанову на виконання до вирішення питання по суті. Це не так, назавжди, так. Це до вирішення питання по суті. Але вчора вдруге суддя нам відмовила у такому забезпеченні. Знов таки причини ви не знаєте, тому чи вам пояснюють? Не пояснювали. Судячи з ухвали, причини мені не зрозумілі, тому що там коротенько написано, що позивач не довів
до яких складнощів призведе те, що постанова буде передана на виконання. Що тепер робити з цим? Я розумію, що ситуація складна, дійсно, діяльність ваша під загрозою, діяльність фонду. А що маєте робити один тиждень, менше вже? Крім того, ситуація ускладнюється ще й тим, що до того ж самого 27 жовтня суддя встановила нам термін сплати судового збору, який ми, коли подавали цей позов, ми вважаємо, що це не майновий позов, тому що ми не оспорюємо суму штрафу, ми оспорюємо конкретні документи. Це припис Держпраці і постанова Держпраці. І ми оплатили судовий збір, він різний у випадку немайнового характеру спору і майнового характеру спору. Але суддя визнала, що це спір майнового характеру і дала нам срок до 27 жовтня уплатити судовий збір у розмірі 120 тисяч гривень. Тобто трошки сума більше. Зросла. Сума надто зросла. Ми зараз докладаємо всіх зусиль, щоб зібрати це, адже з грантових грошей не може уплачуватись ні судовий збір, ані якісь інші трати, крім тих, що прописані в гранті. І зрозуміло, що в грант не закладувались ніякі судові витрати і штрафи. Тому що діяльність організації, вона взагалі дуже прозора, вона моніториться грантодавцями постійно. Тому ми до суботи маємо зібрати ці кошти, ми зараз цим займаємось, але станом на сьогодні ми ще не знаємо, чи встигнемо ми це зробити. Якщо не встигнете, то що? Якщо не встигну, ми будемо намагатися встигнути. Ви маєте змогу оскаржувати це, якщо воно буде доведено? Так, звичайно. Ми зараз вже в апеляцію подали на оскарження того забезпечення, тому що ми вважаємо, що наслідки будуть колосальними. Що... А скажіть, які наслідки настають? Пацієнти... Що буде заблокована фактично діяльність. І тут уже ж справа не в тому, як у звичайній там підприємстві, яке займається господарською діяльністю, блокуються рахунки, не можуть люди отримувати заробітну платню, там податки, все таке. У нас це теж присутнє. Але ми ж не зможемо впроваджувати проєкт. Ми не зможемо робити виплати по цим цивільно-правовим договорам. Не зможемо закуповувати ліки, не зможемо закуповувати продукти, продуктові набори, які теж так. Спеціальні, дієтичні для людей, які хворіють на туберкульоз. Загроза життю когось є з пацієнтів, якщо припиниться закупівля? Загроза життю, я б сказала, є для всієї області. Тому що якщо пацієнт, наш підопічний, який пройшов курс лікування у лікарні, зараз виписаний додому, продовжує курс, то наші соціальні працівники, вони здійснюють догляд за цим клієнтом, щоб він далі продовжував це лікування. Адже супроводжують, вони контролюють прямо його. Адже коли він припинить, це ж спеціальне лікування, яке неможливо припиняти, тому що повернеться хвороба. І те, що і так наша область займає перше місце в Україні за захворюваністю на туберкульоз, зараз, якщо ці люди, які фактично на уже стадії виліковування, припинять споживати свої ліки, то вони ж повернуться на стадію хвороби. І хто знає, де ми зустрінемо таких людей. Тобто це громадський транспорт, магазини. Це не застрахований жоден мешканець нашого міста, нашої області. Так, ситуація зрозуміла. Тобто ви зараз збираєте гроші і ви будете оскаржувати так, за звичайно. Цей тиждень, протягом цього тижня. Чи це можна робити пізніше? Ми вже подали на оскарження і зараз ми очікуємо в апеляційному суді, коли буде апеляційного суду призначена колегія і розглянути наше скарга. Давайте так, ситуацію тримаємо на контролі, буде якесь продовження, будь-яке продовження, наші журналісти спілкуються з вами і будемо чекати на розвиток подій. Я бажаю вам, звісно, вирішення ситуації позитивно. Дякую. Дякую за участь. Дякую.